Владика Марк, архієпископ Кропивницький та Голованівський, править службу в Свято-Христовоздвиженській церкві в селі Розумівка, що на Кіровоградщині. Це перше богослужіння Православної церкви України у Розумівці. Служба приурочена до свята Благовіщення. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Я би хотів, щоб він слугував громаді місцевій для прославлення Бога, для молитви за український народ, за нашу державу і як місце нашого щирого спілкування Всевишнім. Церква у Розумівці одночасно є і усипальницею родини Раєвських. Приміщення – пам'ятка національного значення і перебуває в обласній комунальній власності. Це єдиний храм із таким статусом в області. До 2020 року приміщення орендувала релігійна громада УПЦМП. Цей об'єкт є пам'яткою архітектури. Вбудований він орієнтовно 1833-1855 роки. І зрозуміло, що певний час і ця архітектурна споруда служить саме релігійним громадам, ну тому що її призначення таке. На сьогодні тут немає жодної релігійної громади, яка б юридично могла служити служби. Аби відновити богослужіння в храмі, віряни села повинні створити релігійну громаду ПЦУ, каже Віталій Останній, начальник управління комунікацій ОВА. Це будуть окремі збори, де затвердиться статут, прийметься відповідні рішення і пакет документів буде направлений до обласної військової адміністрації, буде затверджений цей статут і відповідно отримає державну реєстрацію ця релігійна громада. Після цього вже як суб'єкт вона зможе звертатися до обласної ради для використання цього приміщення. На сьогоднішню службу віряни приїхали з навколишніх населених пунктів. Кажуть, раді чути у храмі українську мову. Сподіваються, що подібні богослужіння стануть регулярними. Відтак готові підтримати пропозицію створити нову релігійну громаду. Добре, дуже гарно і так якось спокійно, що це наша українська буде православна церква. Взагалі надзвичайно, ви знаєте. І ви знаєте, не тільки те, що літургія звучала українською мовою, що дуже приємно, так? А ще, крім того, так приємно було, що скільки разів звучало все-таки слово «Україна» і пісня про Україну, молитва, я маю на увазі. Наскільки це приємно, як це добре, як це піднімає, наскільки це духовно збагачує. За час повномасштабного вторгнення на Кіровоградщині утворили 8 громад Православної церкви України. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.